прозорість, підзвітність та інформування суспільства – це засади, на яких працює Одеський гуманітарний штаб при військовій адміністрації. Вся допомога, що надходить, підлягає чіткому обліку від отримання до видачі адресату. По обліку і контролю на складах у нас є три системи обліку. Одна система, яку надав нам Офіс Президента, вона обліковує в палетах всю гуманітарну допомогу, яка надходить з-за кордону. Також у нас є своя внутрішня система, яка обліковує всю допомогу в кілограмах і тоннах. Третя система, яку ми зараз впроваджуємо, вона якраз називається «Допомога», це система, яка дозволить бачити все, що наявне на складах в громадах, і бачити конкретно кожну фізичну особу, яка звернулася по допомогу і її отримала. В Одесі функціонують 5 складів, в області 7 і ще 94 в громадах. Проте їхню кількість планують збільшити та розділити за спеціалізацією товарів. Наразі штаб майже на 100% складається з добровольців, а це більше 200 людей, які задіяні в різних напрямках. Важливою складовою ефективної роботи є і взаємодія з волонтерськими формуваннями, зазначає Олексій Чорний. Плідна співпраця вже налагоджена з 68 організаціями. Ми запрошуємо представників волонтерських організацій працювати на наших складах. Якщо нам треба якісь кадри, структуру штабу, наприклад, там секретаріат доповнити чи медіавідділ, нам не вистачає там райтерів, операторів, то ми їх запрошуємо. Ми їх запрошуємо з цього місяця долучатися до роботи пунктів надання гуманітарної допомоги в громадах, оскільки це дозволить контролювати, кому саме і як саме видається допомога в громадах. Продовольча безпека, формування та видача необхідних харчових, гігієнічних тощо наборів в регіоні, створення умов для внутрішньопереміщених осіб. Цими питаннями опікується Одеський штаб. Також він є учасником програми «Сусіди». В її межах надається допомога місту Миколаїв та регіону, що самовіддано протистоїть атакам ворога. Ми організували 100 палет бутильованої води, відправили. Ми побачили, що у нас на складах є вода, і, в принципі, відразу на наступний день, як тільки була озвучена проблема, ми зв'язалися з військовою адміністрацією, з відповідними людьми відправили, а також організували цистерну. Зворотній зв'язок. За ініціативи штабу було створено гарячу лінію для військовослужбовців. На регулярній основі працює кол-центр, де задіяно 40 операторів. Отримана інформація аналізується та перетворюється на реальні рішення. Зараз ми розгортаємо додатково 30 операторів. Їх завдання буде не тільки приймати дзвінки і надавати інформацію, а й робити вихідні дзвінки через декілька днів до тих людей дозвонюватись, які до нас звертались про допомогу, і перевіряти, чи була їм надана допомога по тим контактам, які ми їм передавали, відповідно розуміти, як працює наша система. Сьогодні штаб готується переходити на систему короткострокового планування та бере участь у формуванні антикризових рішень, які дозволяють втримати економіку під час війни. Працюємо разом заради майбутнього України.